Аналіз СІН 2022-2023 років. Прожитковий мінімум в Україні в 2022 году 2393 ГРН. В 2023 году 2589, приріст 8 ГРН, та ймовірний в 2024 году 2796 ГРН. Інформація сайту Мінфін України. 1 літр бензину 23 ГРН, 50 ГРН. 1 долар США 24 ГРН, 40 ГРН. 1 місяць абон, плата інтернет 160 ГРН, 200 ГРН. 1 куряче яйце 2 ГРН, 50 коп, 7 ГРН. 1 кг солі 3 ГРН, 30 ГРН. 1 літр олія соняшникова 30, 60 ГРН, цибулі 5 ГРН, заліза 5 ГРН, 2 ГРН. Цікаво, а які будуть ціни в 2024 році, як ви думаєте, мої дорогі глядачі?